Вітаю, в ефірі «Тема дня», я Федір Бондар. 5 березня в Миколаєві вперше в Україні відбулось засідання комісії, що має готувати конкурс на концесію державного порту. Цього разу вперше йшлося про державне підприємство, стивідорна компанія «Ольвія», розташована в Миколаєві. Отже, про цю подію, про дороги і порти, в першу чергу, Миколаївщини, сьогодні говоримо з міністром інфраструктури України Володимиром Омеляном. Я вас вітаю. Вітаю вас. На самій події я побував, простежив і пропоную спочатку невеличкий сюжет. Там основні тези прозвучать про подію щодо цього самого засідання комісії, а вже потім почнемо коментувати. Будь ласка. Державне підприємство «Стивідорна компанія «Ольвія» спеціалізується на перевантаженні генеральних, в тому числі таких, що потребують спеціальних умов перевантаження і зберігання, та навалювальних вантажів з різноманітних видів транспорту, повідомляє офіційний сайт підприємства. На прикладі «Ольвії» ми можемо говорити про залучення інвестицій у розмірі 17,3 мільярдів гривень. Збільшення надходження до бюджетів різних рівнів до 58 мільярдів гривень. У тому числі від концесійних платежів – майже 20 мільярдів гривень. Виплата на користь Миколаєва пайового внеску в розмірі понад 70 мільйонів гривень. І це вперше, коли місто теж отримає зиск від роботи порту. Ми більше. Ми поторгуємося ж. Це тільки початок. Ми тоді на раді погоджували, що будемо 5 мільйонів доларів нам повинно місто Миколаєву сплатити. Всі тоді погодились. А зараз лунає цифра від міністра про те, понад 70 мільйонів. Це від 70 мільйонів гривень. Це початок. В конкурсній комісії з проведення концесійного конкурсу щодо надання у концесію майна державного підприємства «Стивідорна компанія «Ольвія» та майна державного підприємства «Адміністрація морських портів України», представники Міністерства інфраструктури, фінансів та економіки, профспілок працівників морської галузі, обласної та міської влади. Ми хочемо вийти на конкурс, як сказав міністр, в травні, щоб це були перші конкурси, оскільки розроблені дуже деталізовані ТЕО європейськими банками. Є заявки світових компаній, є заявки великих українських компаній. Тому ми хочемо зробити ці умови максимально прозорі. Як правильно казав голова області, область і місто має отримати конкретні кошти від цього інвестора. Це уточнення від голови обласної державної адміністрації, його можна зрозуміти, якщо йшлося про 5 мільйонів доларів, і тут ви озвучуєте 70 мільйонів, або принаймні 70 мільйонів, все ж таки це значно менше, ніж 5 мільйонів доларів. В чому історичність цієї події, яка відбулася 5 березня? Насправді ми мали завжди однакову ситуацію, всі державні активи здавалися в оренду, і раніше 100% державної власності, яка була в морських портах, перетворилася на 30%, 70% – це вже приватні компанії. З одного боку, це добре, бо, наприклад, зовсім нещодавно велика корейська компанія, одна з найбільших у світі, Поскодев, підписала контракт про купівлю зернового терміналу в Миколаївському морському порті. Але це успішні історії. Переважно державна власність або зникала, або знищувалися і не давала жодних прибутків ні для державного бюджету, ні для місцевих. Це і для Миколаєва характерно? Це однакова картинка була для всіх портів. Миколаїв це просто як приклад навів. Ми вирішили піти іншим шляхом. Ми розуміємо стратегічну важливість морських портів для економіки країни. Тому ми залишаємо їх в приватній власності. Але ми передаємо їх на тривалий період часу від 10 до 49 років, в кожному випадку це індивідуально, в управління великій компанії, чи то українській, чи то іноземній. Ми хочемо, щоб суттєві нові надходження отримав і бюджет, і місто. Ми вважаємо, за нашими підрахунками, що мультиплікаційний ефект від концесії, порівнюючи з орендою, десь становить від 2 до 3 разів. Тобто будуть від 2 до 3 разів більше надходження. По-друге, ми хочемо, щоб були прозорі чіткі умови, які бере на себе концесіонер, які він зобов'язаний виконувати. Так, наприклад, в випадку порту Ольвія це від 17 мільярдів 300 мільйонів гривень інвестицій в портову інфраструктуру. Вперше, можна дискутувати, мало це чи багато, але вперше в історії України і морської індустрії місто, яке знаходиться на території якого знаходиться морський порт, отримує прямі кошти від діяльності цього порту. Ми хочемо, щоб містяни і місто було зацікавлене розвитку цього порту.
Бо я вважаю, що був плекався неправильний підхід, коли українські морські порти є просто базами перевалки продукції на експорт. Навколо морських портів, якою є нормальна світова практика, повинні розвиватися індустріальні паркові зони, вільні економічні зони, створюватися продукція з високододатковою вартістю, а не просто експортуватися сировина. І ми вважаємо, що власне підхід концесії буде спонукати інвестора не просто використовувати це як перевалку, а генерувати додатковий прибуток за рахунок інших речей тих же ж індустріальних парків. Одночасно сьогодні 5 числа було прийнято рішення про затвердження конкурсу для порту Херсон. Там скромніші інвестиції, оскільки порт набагато менший. Ольвія, він дійсно цікавий для багатьох іноземних компаній і українських. Ми на ці два порти маємо вже більше 25 заявок, як від світових компаній, так і вітчизняних. Я щасливий з цього, бо це означає, що буде якісна боротьба за ці активи, і ми будемо мати серйозних інвесторів, а не фейкових з офшорних зон. Щодо суми, яка залишиться, коштів, які залишаться в Миколаєві? Знову ж таки, це предмет зараз обговорення, це предмет конкурсних пропозицій. Наразі ми постановили, що від 70 мільйонів, це може бути і 5, і 10 мільйонів доларів. Тобто зараз це рано говорити. Але не менше трьох. Не менше трьох, так. Так би мовити. Ви сказали про можливість розширення або існування поруч із цими концесіями нових структур, тих самих парків техно. За рахунок чого ще можуть збільшуватися надходження, як ви сказали, в 2-3 рази? Чим радикально відрізняється концесія від ранішої практики? І чи немає небезпеки, що той самий концесіонер, взявши це все і майже без контролю, залишить через 30 років техніку, інфраструктуру порту в недієздатному стані? Щоб цього не трапилося, ми чітко це прописуємо в умовах концесії. Є стадійне виконання цих умов, на якому етапі які інвестиції відбуваються, як де оновлення основних виробничих засобів. Тому тут жодної небезпеки немає. Більше того, коли ми отримуємо в якості інвестора солідну міжнародну компанію, для неї репутація важить інколи більше, аніж прибуток. І вона розуміє, що втратити обличчя на українському ринку, а ринок динамічний, він росте. І я прихильник підходу, що Україна повинна стати хабом між Європою і Азією. Тому це важливо. Ми бачимо захід стратегічний багатьох гравців світових. Присутні вже найбільше американські компанії, китайські компанії, європейські компанії. Вони вірять в Україну, вони вірять в український ринок, і я щасливий, що наша концепція спрацювала. Адже ми почали готувати концесію ще 2 роки тому назад, коли і слово, то небагато людей знали і не розуміли, про що йде мова. Сьогодні цей проект реалізується, це початок. Ми зараз готуємо понад 10 нових проєктів концесійних. Це і в морі, і це і в повітрі, це і на залізниці, зокрема концесія залізничних вокзалів. І ми би хотіли, щоб таким пілотним проєктом, одним з перших по державно-приватному партнерству і концесії, став вокзал Миколаєва. Угу. Дуже важливо, і я вдячний президенту України за підтримку, коли він минулого тижня ствердив на зустрічі з громадськістю в Одесі, що він вважає новий закон про концесію як невідкладний. І я сподіваюся, що найближчим часом цей закон буде проголосований в Верховній Раді, вже в другому читанні і прийнятий в цілому. Це новий інструмент, який нам дасть можливість працювати в новому полі. Наразі діє старий закон про концесію, ми йдемо старим, але будемо готові переключитися на новий, як тільки він буде схвалений. Відкриваючи засідання комісії з підготовки конкурсу, ви, зокрема, говорили про те, що Болгарія і Грузія відстали навіть на шляху до концесії від України. А чи немає певної логіки в тому, що вони, можливо, досі не мали такої потреби? І згадані вами інвестори, ті ж самі Бунги, Ковтко, вони увійшли в Миколаївський морський порт до того, як концесія стала реальністю? Щодо Болгарії, найбільше, до речі, інвестори. Щодо Болгарії, Болгарія якраз минулого тижня тільки анонсувала свої плани щодо концесії найбільших державних активів. Це не тільки морські порти, але й аеропорти і інші. Софія, до речі, пробувала невдало віддати в концесію свій найбільший аеропорт. Я переконаний, що наша спроба по Ольві і Херсону буде вдала. В випадку
що інші компанії зайшли, так, але що відбувалося насправді? Була державна власність, яка на супер, будьмо відверті, пільгових умовах передавалася в оренду. Якщо це був амбітний орендар з головою і він розвивав, то це робилося, і потім цей бізнес продавався за великі гроші іноземній компанії. Таким чином підприємці отримували добрий заробіток, держава не отримувала нічого. В випадку концесії в нас ведеться відверта розмова бізнесу з державою, що товариство, ось є державний актив, ось його попередня оцінка. А все ТЕО ми готували спільно з нашими міжнародними і українськими партнерами. Це Європейський банк реконструкції та розвитку і Міжнародна фінансова корпорація, за що ми їм дуже вдячні. І це насправді перші проекти, я не боюся цього слова, за 28 років незалежності України, які підготовлені за західними стандартами. І це декілька томів документації по кожному з об'єктів. І цим можна пишатися, бо справді це була велика титанічна дворічна робота. Також перед засіданням комісії ви говорили про те, що обов'язковою умовою для концесіонера майбутнього є те, що кількість працівників не зменшиться, а обов'язково має збільшитися. Які ще є обов'язкові умови, якщо вже вони прописані, і яким чином буде контролюватися їх виконання? Ми зробимо найближчим часом публічну повністю перелік умов. Безумовно, для нас важливо це обсяг інвестицій, ті, що ми визначили, оголосили, обсяг обов'язкових платежів, в тому числі в частині податкових надходжень, збереження і збільшення кількості робочих місць, рівня заробітної платні, а також специфікація самих морських портів. В випадку Ольвії і Херсону ми повинні забувати, що це не тільки зерно, але це інші види продукції. Це не тільки загальний груз універсальний, але це має бути і високотехнологічна продукція. І ми наполягаємо на тому, що мають створені бути індустріальні зони навколо цих портів. Угу. Ви сьогодні, і відкриваючи комісію, говорили про те, що є понад 20... Ну, скажімо так, претендентів, так, на концесію. Я розумію, що назвати ці компанії зараз, мабуть, недоречно, тому що ще процес не запущено. Але принаймні, чи всі вони перевірені і хоча б з яких країн? Ну, географія заявок – це в нас Європейський Союз, Північна Америка, декілька з країн Азії. В випадку перевірки ми поки що цього не робили, бо насправді подаються штаб-квартири. І ця вся інформація про них є, це від топ-5 до топ-50 компаній світу. Тому вони перевірені вже неодноразово всіма органами фіскальними і не тільки ними. Безумовно, будемо чекати вже офіційних заявок, офіційних аплікацій. Поки що ми говоримо про те, що є лист про наміри. Це більше 25, які подали заявки на вивчення тендерної документації. Коли вони подадуться і хто подасться, тоді вже буду говорити ствердно про перелік цих компаній. Ну, перш ніж, так би мовити, завершити портову тему, я пропоную ще раз повернутися до проблем, яких ми торкалися під час вашого попереднього візиту, коли всі студії ми з вами спілкувалися в листопаді 2018-го. У нас є запитання телефоном від Андрія Черепанова, директора ТОВ компанії Pacific Maritime. Будь ласка. Добрий вечір. У мене запитання стосовно портової галузі. Але перед тим я хотів би дуже стисло нагадати, що насправді відбувалося за останні 3 роки під час каденції пана міністра. А власне відбувалося от що. Нове керівництво Миколаївської філії адміністрації морських портів цілеспрямовано почало втручатися в господарську діяльність приватних морських компаній, що діяли в регіоні. Використовуючи адміністративний ресурс, адміністрація зробила фактично неможливим ведення бізнесу в миколаївських портах. Свого часу пан міністр запевнив, що ретельно розбереться ситуацію і не допустить протиправних дій з боку будь-кого. Але цього, на жаль, не сталося. Таке втручання і перешкоджання триває досі шляхом шантажу судовласників, вантажновласників з вимогою призначати для обслуговування вантажів або суден компанію, яку вказує адміністрація порту. Попри Міжнародного кодексу торговельного мореплавства, всупереч антимонопольному законодавству, всупереч статтям Кримінального кодексу і всупереч міжнародним конвенціям, посадовці продовжують практику протекціонізму своїх нещодавно створених компаній та компаній, що під тиском змушені були змінити власники. Документальне підтвердження таких дій надані з боку судновласників.
Унікальність водночас типової ситуації полягає в її гібридності, в тому, що справжніми отримувачами вигоди є посадовці силових структур, адміністрації президента, впливової політичної сили, які через довірених осіб стали фактичними власниками портової галузі. Але з позиції літери закону юридично їх там нет. І те, що сьогодні морські порти є джерелом корупції, ні для кого вже не є секретом, більш-менш обізнані громадяни про це не знають і навіть вже не мовчать. Також замість дерегуляції і децентралізації відбулося посилення адміністративного тиску, відбулося значне майже на порядок скорочення компаній, які працюють в порту. В світі цього я хочу спитати пана міністра, чи відчуває він себе як очільник галузі органічною складовою існуючої ганебної хибної системи? Якщо ні, то що він як посадовець, як громадянин робив, щоб припинити цей безлад? Що в нього не вийшло і чому? Що він зробив зараз і робитиме надалі? Як впливатиме на підлеглих, аби врешті-решт привести портову галузь до цивілізованих світових європейських стандартів? І впевнено оголосити, що території морських портів України є вільними від корупції. Ну, я особисто був свідком і зустрічі портовиків, і акції протесту тоді, коли відбувалися події, про які згадав Андрій Черепанов. Будь ласка, тут. Ну, пан Черепанов задає питання, як по написаному. Насправді, в Миколаївському морському порту ситуація зараз набагато краща, ніж було в минулому році. І це не мої слова, це позиція таких компаній, як Бунгу, Ковку, інших, які працюють в цьому порті. Що йде з його окремою ситуацією? Ну так, мабуть, має місце бізнес-конфлікт. Він працював, тепер він не працює, і він хоче руками міністра вирішити це питання. Я не думаю, що він на це сподівається. Це, і я не, знаю, це що не вдасться, таких компаній і багато. Я не буду втручатися ні в роботу державного підприємства, ні тим більше в роботу бізнесу. Якщо в нього є будь-яка інша інформація, на яку він зараз посилається, щедро коментуючи, будь ласка, у нас є купа антикорупційних, інших органів, які повинні виконувати свою роботу. Я формую політику в галузі. Я навіть не можу призначати керівників державних підприємств. Це робить інша людина в міністерстві, а не міністр після реформи державної служби. Тим не менше, коли було явно проблемне загострення в Миколаївському морському порті, я відверто зібрав всіх, і керівництво порту, і керівництво філії, і бізнес. Ми обговорили. Тоді це закінчилося відставкою всього керівництва. Були призначені нові люди, які, я вважаю, суттєво, якісно змінили ситуацію. Якщо є якісь інші проблеми, які бачить пан Черепанов, будь ласка, він може апелювати до правоохоронних органів. Але, власне, тому що державні підприємства завжди були і будуть джерелом потенційного незаконного чи корупційного збагачення, ми йдемо шляхом концесії, там, де неможлива приватизація. І я переконаний, що коли державний актив буде відданий в управління приватній компанії, будь-які історії, чи вигадані, чи справжні, вони не будуть мати місця. Тому що приватний капітал буде конкурувати між собою, а держава просто отримувати надходження чисті в вигляді податків і інвестицій в свою економіку. Оце єдине рішення, яке можна планувати на цьому етапі, коли все інше не працює. Дороги. Під час засідання регіональної ради реформ Миколаївської області, що відбулася за участі президента України 4 березня, ви озвучили суму запланованих на цей рік коштів для ремонту і будівництва доріг на Миколаївщині 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Так? Це точно. Досі звучали цифри трошки менше. Чи ця сума вже затверджена, підтверджена Кабінетом міністрів? І коли гроші стануть доступні для миколаївських дорожників? Тому що ще у лютому розпочалися ремонтні роботи на дорогах після тендеру, який був проведений без фінансування на очікувану вартість. Що з грошима? Ви знаєте, цього року я можу похвалити Службу автомобільних доріг Миколаївщини. Я це роблю вперше. До того я завжди або ганив, або мовчав. Мовчав публічно, але не менше були гострі дискусії всередині. Цього року вони спрацювали блискуче. Ми бачимо, що весь ресурс був кинутий на київський напрям. І я вірю, що впродовж найближчих тижнів він буде доведений якісним ремонтом, картковим способом по всій довжині до траси Київ-Одеса. Так, цього року ми закумулювали з дорожнього фонду 1,3 мільярда гривень. З них 500 мільйонів піде на дорогу на Кропивницький. Вона буде виконуватися в бетоні. Тендери вже всі проведені. Ми чекаємо тільки погодних умов. Компанія приступає до робіт.
Інша частка грошей піде на дорогу на Очаків, а також на дорогу, яка поєднує Миколаїв з Дніпром. Поза тим, ми плануємо, це окремий проєкт, зараз проведемо переговори з Єврокомісією, щоб поєднати наші порти Маріуполь-Бердянськ з Миколаєвом і Херсоном повноцінним якісним автобаном за кошти європейських платників податків. Якщо вони пройдуть успішно, я сподіваюся, що наприкінці цього року або на початку наступного ми розпочнемо підготовчі роботи. Я би дуже хотів, щоб ми би збільшили суму фінансування Миколаївщини, але все буде залежати від того, наскільки якісно і вчасно будуть проводитися роботи. Наразі той темп, що взяти по ремонту, мене більш ніж задовільняє, бо дійсно Миколаївщина серед лідерів по проведенню доріг в нормальний стан після важкої зими. Сума озвучена, вже затверджена? Так, це сума вже погоджена, у нас затверджена, і найближчим часом, після фіналізування там паспортів з Мінфіном, ми приступаємо до виконання. На дорожню тематику три коротенькі запитання від журналістки Тетяни Лукацької. Відео, будь ласка. Ви заявили, що у 2020 році планується завершити нарешті ремонт Н-11. Але якщо врахувати ремонт цього року, то на наступний залишається близько 50 кілометрів бездоріжжя і об'їзна по Новому Бугу. Це приблизно 1,5 мільярда гривень. Чи передбачаються вони вже в бюджеті, планується бюджет з літа? І чи, можливо, вони будуть вкладені окремою графою, як ЗН-14? Чи передбачено у цьому році або на наступний будівництво майданчиків під ГВК по всій країні? І скільки коштів, якщо передбачено? Якщо ні, то чому? Нещодавно голова ОДА заявив, що облавтодори планується віддати під приватизацію. Так це чи ні? Які сроки і яка подальша доля облавтодорів? Давайте почнемо по порядку. Так. Щодо дороги Миколаїв-Кропивницький. В нас ситуація дуже проста. На цей рік передбачено 1 мільярд гривень. Це на Кривий Ріг Дніпро. По дорозі на Кривий Ріг Н-11. По цій дорозі ми передбачаємо, що протягом 2 років, а саме 19-20 роки, ми повністю завершимо ремонт. Фінансування виділене на цей рік, наступний рік має бути завершальні роботи. По Н-14 у нас ситуація, що в нас є 1 мільярд гривень, і ми теж протягом 19-20 років всю ділянку ремонтуємо. Там, наскільки я знаю, я собі переписав стисло запитання. Щодо коштів, які їх не вистачає на добудову 50 кілометрів бездоріжжя на Н-11, чи можуть вони бути перекинуті з Н-14? Ну, дивіться, нам треба буде просто виходити з того, яке буде засвоєння грошей на кожній окремій ділянці. Якщо ми бачимо, що десь відставання від графіку, що ставить під загрозу виконання робіт в цьому році, безумовно, перекидка буде. Якщо ні, то ми будемо шукати додаткові джерела з фінансування. Друге запитання, чи планується ГВК фінансування встановлене по всій країні? По відкриті майданчики йшлося, про майданчики для ГВК. Майданчики будуються, ми плануємо введення декілька сотень нових майданчиків в найближчі роки. На це передбачено кошти як з боку Укравтодору, так само з кошти з дорожнього фонду, які йдуть в рамках фінансування безпеки руху. Ці майданчики мають бути сертифіковані і, безумовно, вони повинні працювати. Їх має бути достатня кількість для того, щоб контролювати всі ділянки новозбудованих доріг. Але найкраще і оптимальне рішення, особливо на державних трасах, це встановлення систем автоматичного зважування в русі. Ми про це говорили з вашими колегами, і цього року починає великий проєкт навколо Києва. Будується 10 таких систем з монтуванням датчиків плотно дороги. І я би хотів, щоб ми плануємо десь близько 300-500 таких систем, щоб потім встановити по всій Україні. І, безумовно, такі траси, які пролягають півднем України, повинні мати ці системи у своєму розпорядженні. І необхідно проголосувати зміни законодавства України для того, щоб можна було в автоматичному режимі не тільки зважувати, але й штрафувати водіїв, які порушують законодавство і везуть більш ніж 40 тонн. Ну і щодо озвученого головою нашої облдержадміністрації Олексієм Савченко, планам щодо приватизації облавтодорів. Що з ними далі буде? В 2018 році ми пішли на експеримент. І вперше за історію України ми взяли в 12 областях приватні компанії для обслуговування і утримання доріг.
В чому була основна функція облавтодорів? Власне, це на них лежала функція експлуатації, утримання, оскільки на ринку таких компаній не було. Ми бачимо, що експеримент пройшов дуже успішно. Ключові виклики, які зараз стоять перед нами, це наявність довгострокового контракту. Не на рік компанія виграє тендер, а умовно на 3, 5, 7 років, що дає можливість закупити нормальну техніку на довгий період і розуміти, що ця техніка окупиться. Відповідно, функція облавтодорів буде зменшуватися. І ми тут гнучки в цьому підході, тобто це може бути і приватизація, це може бути передача на комунальний баланс, будь-які інші способи. Те, що буде виходити від регіонів, ми готові підтримати. Але станом на сьогодні ця система працює, тому що альтернативи поки що немає. Є спроба в 12 областях, вона успішна, але поки вона перейде на всю Україну, це буде ще якийсь певний період часу. Ну, час уже практично вичерпав нашої програми. Ви згадали залізничний вокзал Миколаїв і сподіваєтесь, що його проблеми будуть вирішені завдяки концесії. Дуже стисло. Я вважаю, що так. Ми підходимо як до Києва, так і до Миколаєва з єдиною ідеєю. Це має бути концесія, державно-приватне партнерство, і це має бути транспортний хаб під одним дахом. Тобто зручний простір для людини, якому поєднано не тільки залізничний транспорт, але й автобусний чи будь-які інші там, маршрутки. Це має бути під одним дахом, має бути громадський простір, концепція привокзальної території. Це має бути єдиний ансамбль, єдине ціле. І я вірю, що ми знайдемо спільне бачення міста, області і Укрзалізниці з допомогою Міністерства інфраструктури і готуємо до анонсу вже наприкінці березня цього року. Я вам дякую. Дякую щиро. Будемо раді бачити вас у цій студії і стежити за виконанням того, про що ми сьогодні багато говорили. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.